Всім привіт, всім доброго ранку. В нас сьогодні погода змінилась кардинально. Була така гарна в нас зима. Сьогодні в нас йде дощ, і таке то дощ, то туман, то хтось зна, що робиться на тій вулиці. Ну, таке, сніг ще трохи лежить, звісно, ще не зовсім розтав, але печаль. Ось таке. Боже, була така краса. Полюбувались на зиму трохи 2 дні гарної погоди, ну, красивої погоди. І все. Таке, то мрячка, то те, то все. А з обіду ще прогнозують, наче вітер повинен бути сильний. Ну, оце таке в нас. А я вже зранку там і попрацювала трошки, і поміняла постіль свою, поставила прати. Боже, яка краса, стиральна машинка, ця пральна машинка нормальна. От, і така, думаю, поки в мене є перерва тут до 3 годин, а зараз скільки? А, вже 11. Але до 3 годин у мене ще вільний час, і я так от займаюся трошки домашніми справами, і думаю, поставлю, спечу хлібчик. І спечу хлібчик сьогодні я оцей... Із оцього борошна, хто дивиться мене, той бачив, я купляла таке мультизернове борошно. Ну, коротше, буду пекти хлібчик. Рецепт окремо зніму. Кому буде цікаво, хто в Україні живе, то таке борошно повинне, мабуть, бути скрізь по всій Україні. В общем, будете дивитися. Хоча там є і рецепт ззаду, ось тут. Оце ж я буду робити по цьому рецепту, що тут написано «домашній хліб». От. Ну і спробую, чи воно вийде. Це з 9 злаків. 9 злаків. Ну, в общем, знову експеримент. От. Так що буду знімати зараз рецепт. Кому буде цікаво, будете дивитися рецепт хлібчика окремо. Я вже опару тут поставила, і поки вона тут собі буде... Хвилин 20 у мене є, і в мене там є трішки глашки. Трішки глашки є, то зараз швидко попрасую ті футболки. Машинка так і стоїть, ну куди ж її поки що, я ж її сама нікуди не винесу. Це мені треба вже чекати, коли у мене у зятя в Саші буде якийсь час, щоб кудись її вивезти. Поки що все стоїть. Так що ставлю дошку пральну. І трошки, та в мене тут трішечки я була, свої футболки простірувала, та ось тут 4 штуки. Якраз 20 хвилин мені на, щоб попрасувати все. Поставила його в мікрохвильовку, хай воно там собі підходить. А я тим часом, ви знаєте, я заварювала була собі чай. О, у мене такий ось чудовий чайник, я мені колись Альона на 8 березня подарувала була. А це в мене була і каже, боже, мама, вже почти що рік пройшов, а ти ним типу, не користуєшся. А я така думаю, от якраз же ж я зараз хвора. От, і я сюди заварила собі, тут ще вставляється така колбочка скляна, для того, щоб ці, знаєте, жмихи не попадали. От, і я собі заварила чайок із обліпихи і малини. І оце тепер тільки так підігріваю і п'ю. І так гарно якраз. Тому що, якби, наче трохи і краще у мене. Ну, нема такого сильного першіння, але ще я забризкую горло, я на ніч забризкала собі, в мене є таке дуже гарне ліки, такі називається Ангінавак. Воно на антибіотику і от дуже гарно воно допомагає при горлі, при всіх хворобах.
О, то ви знаєте, я на ніч оту забризкала і прямо стало краще. Набагато прям краще. Але ну, не пройшло все зовсім, тому це таке п'ю. Тоді оце я його не до кип'ятка, а зараз тільки підігрію трохи і додаю туди ще пару ложечок меду. Достала в мене липовий мед. При захворюваннях липовий мед взагалі чудово. О. І оце таке п'ю. Попробувала, чи вже підігрілося, чи ні. Бо таке дуже гаряче ж не хочу, щоб не властивості меду, щоб не загубилися. Тому що дуже гаряче не можна. І от пару ложок меду сюди. Тому що воно там, це ж сплошний вітамін С, обліпиха і малина дуже кисле. А так з медком, ну, три покладемо навіть. От. І тісто я поставила на піднімання, то це у мене є зараз година або й дві, тому що такі всі тіста, знаєте, коли йде борошно або цільнозернове, або таке оце, як тут 9 злаків, воно не так підіймається, як звичайне борошно. Тому у мене є трохи часу. І я зараз поп'ю ось гаряченького, а тоді ще якраз мені треба, о, якраз чашечка вийшла, а тоді мені ще треба попилососити, повитирати пилюку і попилососити вдома. В общем, оце так і займаюся справами, такий день, сьогодні я нікуди не йду, не біжу, нічого, в общем, дома треба ж теж трохи хоч щось робити. Таке щось у нас геть-геть захмарилося, все немає, і просвіту неба не видно, одні хмари. От, ну така погодка не очень. Якраз я попилососила, все встигла, поки піднімався мій хлібчик. Ой, заховаю. Буду зараз витягувати його, що він там піднявся чи не піднявся. Подивитись у відео. І поки в мене там зараз в духовці піднімається хлібчик, в мене є тут 5 хвилиночок. І хочу відповісти на одне питання. У мене доволі часто приходять питання постійно. Таня, яку каву ви п'єте? Я, ви знаєте, нарешті я знайшла каву. Ви знаєте, що я була постійно в пошуках своєї кави. І от я її знайшла, от свою каву, яка мені дуже до вподоби. Дуже мені подобається ця кава, я її п'ю з великим задоволенням. Випробовую нові сорти, пробую, яка мені смачніша, яка мені більш подобається, яка менш подобається. Це кава. Називається фірма 25 Coffee Roasters. Це фірма кавова харківська, але почалася війна, почалися бомбіжки, і вони виїхали до Львова. Зараз вони базуються в Львові. Дуже багато видів кави. Різноманітний, на любий смак. Якщо ви до них звернетесь, вони вам підберуть каву по вашому смаку. От я люблю арабіку, я люблю, щоб була м'яка кава, дуже ароматна, і не люблю, коли вона з гірчинкою. Тому мені от підбирають каву таку от за моїм смаком, і мені дуже подобається. Ви знаєте, я вже показувала, я заказувала дріпи. Дуже зручно, якщо ви кудись їдете, в дорозі заварюєте, та й вдома можна теж зручно заварювати дріп-пакети. Там у мене було 5 видів кави. Вся чудова. Але серед тих дріб-пакетів я для себе такий виділила сорт кави. Це як Ефіопія Булехора. От така. І от собі замовила отаку ось Ефіопію Булехору. Я вже її допиваю, тут майже нічого не залишилося. Дуже смачна. Як для мене, вона дуже смачна. Також я замовляла каву без кофеїну. Бачите, написано «Декав». Колумбійська. Теж дуже. Хоч вона і без кофеїну, але вона така смачна. У мене теж вже її ось майже немає. Дуже смачна кава. І хоч тут написано нотки
Зараз скажу. Кориця, яблуко з корицею, шоколад та фундук. Ну, не знаю, вона мені віддає, знаєте, більше от сухофруктами, чорносливом якимось. Ну, кава дуже смачна. І, знаєте, це добре, можна пити в будь-який час і не хвилюватися, і скільки хочете чашок за день, і не хвилюватися, що у вас підніметься тиск. А цей раз мені прийшла кава Ефіопія Ханбелла, якось отак, не знаю, чи я правильно її вимовляю, читаю. От така кава. Я її ще не куштувала. І зараз, мабуть, я її відкрию, заварю собі. О, неї такі тут є дирочки такі, знаєте, цей фільтр такий, через який можна нюхати. Аромат іде неймовірний. Зараз я собі заварю її і скуштую. На написано, що аромат лайм, білий виноград, чорний чай, акацієвий мед. Смак. Лайм, виноград, яблуко, абрикос. І після смак солодкий після смак повинен бути. От. Ну, зараз скуштую. Зараз я її заварю собі і скуштую. Кавусю заварила. Така пінка. Бачите, яка? Аромат. Аромат кави я вам не можу просто передати, який він просто шикарнючий. І хоч це кава, знаєте, ну, не така, як із брати мас-маркетовська, так, оце з магазину. Яка б в магазині там не була, але ця відрізняється. Кава, що б ви мені не казали, я вже її перепробувала, ви самі знаєте скільки, я всю вже її перепробувала, все, що в магазинах продається, і я не могла ніяк, от, знаєте, отримати задоволення від тої кави, яку я п'ю. А від цього я отримую задоволення. От, вона зараз трошки настоїться. І скуштуємо її. Дуже ароматна кава. І ароматна, і на смак гарна. І от, знаєте, в неї такий, оце в цих кав, я не знаю, чи в усіх, чи тільки оце в цих, що я брала, от такий післясмак, що от не хочеться навіть, знаєте, нічого більше, ну, в рота брати, знаєте, кажеться, не конфетку, нічого не хочеться брати, а хочеться от відчути оцей післясмак. Дуже приємно. Тому, ну, от кому дійсно, хто любить гарну каву, хто смачну любить каву, будь ласка. Ви можете зайти, я дам посилання і в описі до відео, і в коментарях закріплених дам посилання на цю фірму. Ви можете зайти там в магазин і вибрати, там прям розписані всі смаки, там і чаї є, там і кава є. І ви можете подивитися і вибрати для себе хто що захоче. І також ще зараз, от на протязі місяця, буде дійсно моя промо-знижка 20%. Я вам скажу, 20% – це дуже непогано. Дуже непогано. Це на такому пакунку, там близько 100 гривень, це буде знижка. Тому, хто любить каву, ви користуйтеся цією промознижкою. Промознижка в мене називається Life25. Ну, я напишу все в коментарях і під відео, і в закріпленому коментарі, і в описі до відео,
я дам і знижку мою, і дам посилання на цей магазин, інтернет-магазин кави. Ну, те, що я жую каву, якщо ви знайдете свою каву, тому що там кави дуже багато, більше 40 сортів, видів кави. Тому, якщо ви знайдете свою каву, то я буду задоволена, що я вам в цьому допомогла. Моя знижка тільки не буде дійсна на дріб-пакети, не буде дійсна на комбо-набори. Комбо і набори там у них є. Вона не дійсна, моя знижка на це. Але на отакі звичайні пакунки кави буде моя дійсна знижка. Так що запрошую, запрошую, кому потрібно кава, хто любить смачну. Я ж, знаєте, я завжди ділюся з вами тим, ну, от, що хороше, я ділюся завжди. Якщо щось не так, то я кажу, що ні, не треба. От, да, там, буває, навіть провіряю, який рецепт, кажу, та ні, це рецепт, я його приготувала, ну, не треба за мною повторювати. Так само і кава. Ну, але цю каву я вам можу рекомендувати, кава дуже гарна, дуже гарна. Вона інша зовсім на смак, чим та. Зовсім інша. Ну, ще гаряча. Я не дуже люблю гарячу каву. От деякі п'ють гарячу каву, прямо, знаєте, зовсім-зовсім гарячу. А я люблю, коли вона вже трошки вистигла. Але я відчуваю в ній більше гірчинки. Хоча і це Ефіопія, і то Ефіопія. Дві кави ефіопських. Але та зовсім інша на смак. Ну, ця теж дуже смачна. По-іншому смачна. Все, хай вичекає, буду тоді пити. Так що, ще раз вам кажу, будуть всі координати в описі до відео і в коментарях там. І дам свою знижку. От, ви там, коли, якщо будете замовляти, заходите в магазин, інтернет-магазин, і там буде... Прямо в самому кінці, якщо під замовленням будете робити замовлення, і під замовленням буде прямо написано промо-знижка чи якось так. От. І ви вводите оце Life25, і вам автоматично буде 20% знижка. Так що смачного, замовляйте і користуйтеся цим магазином. Я вже залюбки, ось вже, мабуть, скільки, пару місяців, та де, вже, мабуть, місяця три, я вже користуюсь цією кавою і не нарадуюся. Хлібчик я вже спекла, я вже показувала там на каналі, дивіться, який краса, яка, бачите, супер хліб вийшов, дуже смачний на смак, якщо врахувати, що тут же ж 9 злаків, тут висівки, то він корисний. Зараз ще він трішки в мене лежить, поки ще він не зовсім вистиг. Я ось куштувала його. Ну, дуже смачний хлібчик. Ну, я люблю хлібчики і булочки такі, знаєте, з висівками. Єдине, що можна було додати ще, ось він гарно піднявся. Ну, добрий хлібчик. Єдине, що можна було додати якихось зерняток, але я хотіла, знаєте, випробувати рецепт такий, як він є. Можна було туди додати і льон, там, насіннячко льону, якісь зернятки там гарбузові або соняшникові в мене є. Можна було додати, але ж кажу, хотілося випробувати такий, як він є. Так, все, хлібчик у мене вистигає, лежить повністю. Я вже тільки що ще одну клієнтку працювала і залишилась у мене ще на сьогодні одна. От. Папа дзвонив, капельниці ставлять, вроді все нормально. Ну, як нормально? Дякую всім, звісно, що ви бажаєте йому виздоровлення, але це, на жаль, невиліковна хвороба. І це, на жаль, тільки можна трошки, може йому, знаєте, так підтримувати і облегчувати його, якби, участь, але це невиліковна проблема, тому що там, якби, вони ж кажуть, що можна робити операцію, можна, ну, в общем, міняти оце клапан, але, на жаль, операція дуже дорога, там 240 тисяч коштує операція, у нас таких грошей немає, і нема гарантії, взагалі немає ніякої гарантії, що він її витримає.
тому що вже і вік у нього, йому 78 років. Ну, в общем, його це таке, знаєте, безвихідь якась. Перебралась уже в кімнату. Така оце, говорю, така безвихідь. Ну, що робить? У нього, йому треба міняти клапан. І хтось, значить, чи один, чи може й декілька клапанів. І коли ще в нього була перша стадія, чи ступінь, як там, то це було, мабуть, років 5 чи 6 назад, то тоді вже казали, що навряд чи він витримає цю операцію. А зараз у нього друга, третя. І я ж кажу, вони то, звісно, врачі, типу, ой, треба операцію, вони його постійно, вам треба операцію, вам треба операцію. Але ж річ в тому, що чи витримає він її, розумієте? І, ну, в общем, і оце так. І він каже, ні, не хочу, я не хочу померти під ножем там, і краще я скільки проживу, стільки й моє буде, тому отак намагаємося хоч трохи його підтримувати лікарнями. От, ну, от він останній раз лежав 5 місяців назад, от зараз знову поклали, тому що, ну, вже зовсім, якби, не дуже йому добре. Так що то такі справи. От, а так, взагалі, дякую всім за підтримку, за те, що за побажання і здоров'я, і всього самого найкращого. От, і дивуюсь теж, знаєте, з таких глядачів, які мені оце пишуть, що, типа, хіба оце таке можна дивитися там у війну? Знаєте, що війна йде, а я от показую таке от звичайне життя. Таке враження, знаєте, що люди от просто сидять і цілий день дивляться тільки новини про війну і не живуть звичайним життям. Ми ж всі живемо звичайним життям. Правильно? Так, ми живемо в війні, вона присутня кожен день в нас. От, і ми все, про це все знаємо і все, але ж ми ж живемо життям звичайним. А в мене влоговий канал, в якому я показую своє життя. От, ну, такі хейтери є, і я вже і не дивуюся. Ой, начала мене носа закладати. Ой, господі. Ой, потрошку заболіваю, потрошку, значить, не так, що сильно, ну, так, як було прошлий раз, значить, не сильно, але ж потрошку захворюю я. От. Я вже на сьогодні, оце ж бачите, так, потрошку, ну, наче все поробила, і постиралося в мене, і поприбирала я в хаті, так, більш-менш нормально, частенько, тільки оце пралка стоїть тут, ну, нічого, хай стоїть, ну, а що робить? Я вже така думала, мені ще треба у ванну, щоб вже її доробити до кінця, а це ж треба тумбочку. Я вже навіть знаю, яку я хочу тумбочку, і мені треба буде десь взнати, може, ну, щоб зробити під замовлення тумбочку. І тоді мені ще треба там буде і сміститель міняти, і оце ж тумбочку, і раковину. І тоді вже, ну, буде нормальна ванна. Ну, вона і зараз тут нормально пригодна до пользування, але що, ну, щоб доробити. А взагалі думала за цю зиму, думаю, треба наскладати гроші і трохи хоч доробити верх кухні. А тут ось таке, оце ванна несподівана, це пралка ця мені несподівано трапилася. Ну от, плани міняються. Знаєте, кажуть, хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Оце в мене таке. Ой, ну а я чекаю слідуючу клієнтку, останню на сьогодні. І все, і буду працювати. Ну, а з вами, мабуть, на сьогодні вже я попрощаюся, тому що вже до вечора тоді буду, це в мене на 5 годин клієнтка, до 7 вечора буду працювати. Так що з вами я на сьогодні попрощаюся, всім всього самого-самого найкращого. Не хворійте, будьте здорові, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю. І зовсім забула, що вам про каву. Каву пила, кава інша зовсім, зовсім інша на смак, але вона по-своєму чудова. Але ця була більше з горчинкою. Ця б кава сподобалась би моїй Альоні. Вона мені теж сподобалася, от, дуже смачна. Ну, але в неї більш трошки горчинка, чим в тій, що я пила до цього. І нагадаю вам, що посилання на каву буде
і в описі до відео, і в закріпленому коментарі. Скрізь уже подаю посилання, щоб ви могли перейти і замовити собі каву. І нагадаю, що по моєму промокоду вам буде 20% знижка.